До речі, спеціально проведені багаторічні дослідження вчених довели, що в світі немає абсолютно однакових сніжинок. Всі сніжинки і їх кристали неповторні і утворюють свої унікальні поєднання. Існує навіть офіційна класифікація сніжинок – зірчасті, кристали, голки, стовпці, пластинки і сніжинки неправильної форми. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю чудово провести час.